Бувають висоти, бувають долини. Буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді у найважчі хвилини я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець – програна битва. Та ніжний чийсь голос говорить мені: «Дитя, помолися!» І щира молитва дарує і радість, і силу тобі. Буває, що сум, ніби хвиля охопить, на серці тягар, немов камінь лежить. І я вже не я, і посміхнутись не можу. Так гірко в душі буває в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі. І сльози біжать по щоках в тишині. Та раптом чийсь дотик ніжний, ласкавий, і голос до болю знайомий мені: «Дитя, не сумуй, а лише радій. Дорога земна – це не вічна дорога. За мною іди по дорозі отій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога». І я замовкаю, і плач мій стихає. Здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюсь, і Бог мій зціляє. Поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі іти. Як той подорожній, що десь у пустині, я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу Його не любить? Бувають висоти, вони не долини. Тоді у душі моїй радість бренить, і хочеться просто весь світ обійняти. Любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті. Як дивно мені Він виходить назустріч, і як Він веде по дорозі земній. Буває так часто, я думаю: «Боже, пробач за невдячне серце моє, Твоїх бо я милости є недостойна, а Ти мене любиш так сильно, мене. Коли я молюся, схиляється небо, як плачу, Ісус мої сльози втирає, а як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене піднімає». Бувають в житті і висоти, й долини. Та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, Його я дитина. З Ним впевнено йду до своєї мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному. Я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро Тобі знову і знову за те, що так сильно Ти любиш мене. Амінь.